Святкового ранку, дорогі наші випускники! Минуло 4 роки навчання, лекцій, лабораторій, курсових, заліків та іспитів. І ось ви закінчили університет, отримавши диплом бакалавра. Можливо, в майбутньому ви будете з вдячністю згадувати студентські роки і радіти випадковій зустрічі один з одним, при нагоді запитуючи, де ви тепер? Ваші роки навчання припали на найважчі часи. Війна та COVID-19 змусили навчатися швидко і сконцентровано. І сьогодні також тисячі викладачів, співробітників, студентів та випускників Хмельницького національного університету зі зброєю в руках захищають Україну. Право від імені випускників покласти квіти до пам'ятного знаку Героям Слава надається Софії Кудрявцевій та Владиславу Розумному. Вічна слава героям, вічна пам'ять загиблих. Прошу встати. Брати за сім'ю.
чекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, ти щасливий, ми є повинні. Закінчуєте університет, дехто порине в робочі будні, а хтось повернеться у стіни рідної альма-матері задля отримання диплома магістра або другої вищої освіти. З напутніми словами до вас звертається ректор Хмельницького національного університету Сергій Анатолійович Маджик. Вітаю, випускники, колеги, адже ви розумієте, що сьогодні надзвичайний день для вас. Ви отримуєте вищу освіту. Згідно нового закону України про вищу освіту, бакалавр вважається завершеною вищою освітою. Я дякую у свій час, що ви обрали Хмельницький національний університет. Тішу себе думкою, що в майбутньому ви теж будете обирати наш університет. Адже це вже наш університет. Будь-яка людина, яка хоче бути конкурентоспроможною в сучасних умовах, має навчатися все своє життя. Тому я не говорю виключно за освітній чи освітньо-науковий рівень магістра, а також освітньо-науковий рівень доктора філософії. Я говорю вам про здобуття сучасних і нових компетентностей. Адже в умовах сучасного світу та людина є конкурентоспроможною на світовому ринку праці, яка навчається протягом свого життя. Ми теж з вами удосконалюємося, разом з вами формуємо нові додаткові можливості, нові сертифікатні програми, мінори на певних освітньо-наукових програмах. Шукаємо можливості залучення вас до міжнародних грантів. Шукаємо можливості на можливості стажування вас в закладах вищої освіти за кордоном, адже Україна є частиною європейської великої сім'ї, і ми разом з вами це доводимо в цей складний час. Сьогодні день, коли ви отримуєте дипломи. Я від щирого серця бажаю вам та вашим родинам міцного-міцного здоров'я, подальших освітніх здобутків. І, звичайно, що ми разом з вами маємо подякувати Збройним силам України, які дають можливість нам зараз вам навчатись, а нам навчати. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні! Стіна Хмельницького національного ви отримали знання. А знання завжди можна перетворити в успіх, який, в свою чергу, принесе матеріальну винагороду. В сучасному світі символом грошей є банківський рахунок, а матеріальним втіленням – банківська картка. Отже, символічну банківську картку вручає ректор Хмельницького національного університету Сергій Анатолійович Матюк. Отримує голова студентської ради 2022-2023 років Марія Полякова. До привітального слова запрошується заступник голови обласної ради Соколюк Валентин Іванович. Шановні випускники, шановний ректорат університету, професорсько-викладацький склад, батьки запрошені. В першу чергу дозвольте від імені керівництва Хмельницької обласної ради, усього депутатського складу та від себе особисто щиро привітати бакалаврів випускників із завершенням чергового етапу навчання, і який дає путівку у професійне життя. І у непростий для країни час випробувань ви отримуєте дипломи.
після досить складного періоду навчання, який почався у період пандемії коронавірусу і продовжився під час повномасштабного вторгнення рашистського окупанта. Але завдяки Збройним силам України, силам безпеки України, ми сьогодні маємо можливість в цей літній день бути тут на урочистостях з приводу вручення дипломів бакалавра. І для кожного з більш як 1200 випускників денного та заочного форми навчання 8 факультетів університету цей день є особливим. Адже без перебільшення можна сказати, що випуск сьогоднішніх бакалаврів – це також внесок у перемогу нашу. Адже Україні вкрай потрібні кваліфіковані спеціалісти та фахівці у різних галузях і сферах для відбудови громад, для побудови нової, успішної європейської України. І Хмельницький національний університет є особливим закладом для Хмельниччини, який за більше як 60-літній період процесу свого становлення став одним з флагманів вищої освіти України, став закладом європейського рівня підготовки фахівців з потужною професорсько-викладацькою базою та матеріально-технічною базою для навчання. І свідченням рівня підготовки фахівців є щорічні високі місця у всеукраїнському рейтингу закладів вищої освіти. Велика подяка цьому і усьому високопрофесійному складу університету за якісну підготовку фахівців. Саме ви є тою основою, яка дозволяє залишатися закладу у числі провідних вишів нашої України. Випускникам бажаю знайти гідне місце у житті, вірити в себе і свої сили. Будьте справжніми патріотами України і завжди пам'ятайте, що батьки, наставники, викладачі та Україна покладають на вас великі сподівання і надії. Усім бажаю непохитної віри в нашу перемогу та щасливе майбутнє України. Слава Україні! Людина, яка одного разу стала на стежку пізнання, навчатиметься все життя. Як символ нерозривного зв'язку з Альма-Матір'ю, цей студентський квиток вручають декани факультетів. Подальшому кожен буде успішним і щасливим. Бажаємо легкої дороги, професійне життя. Світового рівня знаний.